Відбудова зруйнованого росіянами житла та соціальних об'єктів важлива, як і безпека українців в умовах війни. Ворог продовжує ракетами та безпілотниками бити по мирним людям. Тільки за цю ніч росіяни запустили 38 шахедів. Щоб убезпечити школярів на Київщині, там продовжують будувати великі протирадіаційні укриття у навчальних закладах. Анатолій Журавльов побував в Бориспільському районі і розповість про те, як триває цей процес. На цьому місці, на території Іваньківського ліцею, за кілька місяців має з'явитися протирадіаційне укриття. Від початку повномасштабного вторгнення Росії діти та освітяни тут постійно стикаються з труднощами через повітряні тривоги. Всі учні, згідно інструкції про, скажімо, дії і персоналу, і учнів, мають знаходитися в укриттях. На жаль, на території нашого навчального закладу укриття немає, тож ми змушені переміщатися в укриття, яке найближче, це на території дитячого садочку. Звичайно, це забирає певний час, і, звичайно, навчального процесу, такого, як мався бути, немає. Тож змушені прилаштовуватися до умов. Сучасне і багатофункціональне сховище вирішить питання і безпеки дітей, і безперебійності освітнього процесу, впевнена директорка. Воно буде розраховано на певні навчальні, скажімо, кімнати, які будуть розміщені, розділені між собою. Це дасть можливість продовжити або почати новий навчальний урок. Це лише одне з протирадіаційних укриттів, які будуються на території Київщини. Воно буде здатне вмістити понад 300 людей. Санузли для чоловічі і жіночі, плюс для людей з обмеженими. Раніше встигнути чи ні? Було намагатися. Вони, графік у них на 7 місяців, ми їх продвинули вже на 5. Ну, на 5 хай стараються. Спецкомісія нині проводить перевірки, чи справляються підрядники. Знаходимося в стані війни, і збереження життя людей – це необхідний фактор нашого сьогодення. Якісь замовники відновляли старі укриття, або облаштовували підвали житлових будинків під укриття. Але ці укриття не є захисними спорудами. В області їх майже немає. Такі споруди є тільки на виробництвах великих. Це вже інший навчальний заклад – Бориспільський ліцей. Тут з'явиться укриття на 900 осіб. Специфіка роботи на одному і на іншому об'єкті одна і та сама. Ніяких складностей немає у виконанні робіт. Якщо якісь питання виникають, то співпраці з замовником та авторським наглядом, архітектором проєкту, головним архітектором проєкту, всі питання вирішуються. У Київській обласній військовій адміністрації зазначають, будівельні роботи фінансує урядовий фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Відповідно до цієї програми в Київській області відновлюються 97 об'єктів, в тому числі багатоквартирні будинки, школи, медичні заклади та будується невелика кількість укриттів відповідно до цього фонду. З 97 об'єктів, 56 об'єктів є замовником Київська обласна військова адміністрація, і ми відповідаємо за ці об'єкти. Взагалом ми перевірили вже більше 20 об'єктів. Також хочу повідомити, що ми розпочали перевіряти також об'єкти, які будуються за програмою «Юнайтед-24». Наша мета – перевіряти всі об'єкти поступово. Такий вигляд має вже готове і нещодавно облаштоване укриття. Це Новосілківський ліцей на Київщині. Це хороший приклад того, що коли є задача, знаходяться ресурси, знаходиться рішення, такі складні проблеми. В країні стає все більше хороших залізних укриттів. Наприклад, за весь рік буде проведено належний стан більше 7 тисяч укриттів по всій країні. Серед головних вимог, які посадовці висувають підрядникам – не вибиватися з графіків, а роботу виконувати якісно. Від цього залежить комфорт і безпека людей. Анатолій Журавльов, Олександр Кругліков. Подробиці телеканал «Інтермарафон. Єдині новини».